Понад 50 жінок-депутатів із всієї Західної України з'їхались до Івано-Франківська, аби обговорити та напрацювати ряд питань, які стосуються соціальних та медичних галузей. В Івано-Франківську ініціатором конференції виступила секретар міської ради Оксана Савчук. Вирішили, що потрібно між собою об'єднуватися. Було обрано керівників-координаторів Схід-Захід, Північ-Південь. І, власне, мені таки делегували повноваження очолити західний регіон щодо контактування між жінками-депутатами. Основне питання, яке піднімалось – дитяча медицина. Оксана Савчук переконана, на сьогодні вона потребує чималих змін. Ми хочемо говорити і акцентувати увагу на розвитку дитячої педіатрії, дитячої медицини, оскільки рухається реформа, так активно обговорюється, і ми нічого там не чуємо, яке місце дитячої педіатрії, саме як вона буде розвиватися і надалі. Акцент ми зробили на тому, що ми стурбовані, що кожного року все ж таки збільшується кількість діток маленьких, хворих на цукровий діабет. На конференцію завітала й голова Українського осередку демократичної жіночої мережі Любов Майборода. Чиновниця переконана, головне – це знайомство, діалог та комунікація. Коли є всі ці речі, то знаходяться шляхи вирішення тої чи іншої проблеми. Ми ставимо собі за завдання насамперед опікуватися різноманітними соціальними проектами в охороні здоров'я, в освіті, в культурі. Ми маємо 5 регіональних координаторів, і сьогодні у нас перша конференція саме регіональна, це Західний регіон. Також на конференцію були запрошені й чоловіки. Юрій Стефанчук каже, жінки-депутати не менш ефективні у роботі, ніж їхні колеги-чоловіки. По роботі не бачу зовсім ніякої відмінності між роботою керівника жінки і роботою керівника чоловіка. Можливо, десь на підсвідомому рівні жінки більш лояльніші до деяких речей. Під час конференції піднімали питання про психологічну реабілітацію атовців та їхніх родин, освіту та розвиток дитячої інфраструктури. Підсумком стало прийняття ряду резолюцій щодо питання гендерної політики, захисту прав дітей та профілактики дитячого цукрового діабету. Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.